розпочинала свою волонтерську діяльність хмельничанка Тетяна Панькова з об'єднання багатодітних родин і допомоги один одному. Допомагали сім'ям один другому, підтримка, поради, якісь речі передавалися. З 2007 року трошечки різною діяльністю довелося займатися, поки ми дійшли до 2013 року, коли, в принципі, здійснилась мрія з центром. Діток возили на екскурсії з багатодітних родин і намагалися якось допомогти папери оформлювати людям. Щороку у центрі «Сорока» проводять благодійну акцію до новорічних свят, розповідає Тетяна Панькова. Частину виручених коштів з продажу різноманітні виробів хендмейд, які роблять у «Сороці», витрачають на благодійність. Ми почали шити іграшки перед Новим роком, різні ялинкові. Частина іграшок передавалася або на благодійні заходи, де продавалися за виручені гроші, куплялися потрібні речі для родин. Такі самі акції ми провели декілька разів і для онкодіток. Нині один з основних напрямків роботи центру – співпраця з волонтерами, котрі опікуються хворими дітьми з онкоцентру. Дівчата кожної суботи, зараз не можна заходити в центр, але вони передають волонтери туди, якісь солодощі купляють, канцелярію. Держмайстри підключалися теж з України, пересилали сюди готові іграшки, ми або передавали, або продавалися іграшки. Продавались на аукціонах, а гроші йшли вже на потреби, що треба, можна було придбати. Якщо до нас потрапляють такі речі, що можна передати на онкоцентр, то ми теж передаємо. Останнім часом жінка займається збором та відправкою речей тим, хто цього потребує. Каже, хмельничани приносять до центру багато речей – взуття, книги, іграшки тощо. Їх фото публікують в соцмережах, щоб люди обирали необхідне. Ми просто пересилаємо більшу частину речей, тому що люди не можуть доїхати, не можуть, це дорого, це неможливо через брак транспорту. Відправляється в день від 10 до 20 посилок по Україні. Був період, що ми півтори буса передали на одну з громадських організацій, просто роздати більш потребуючим поселам. Волонтерка додає, з впровадженням карантину у Сороці шили захисні маски, які безкоштовно роздавали. Люди жалувались в селах, що навіть марлі неможливо було купити, і бінта, і ми просто сіли, скажімо так, на перші тисячі ми перестали їх рахувати. Просто безліч його розсувалося, просто в кожну посилочку, коли відправляли речі, докладали додатково маски. Тетяна Панькова каже, у центрі займаються апсайклінгом, тобто дарують нове життя старим речам. Співпрацюють з різними громадськими організаціями, що займаються благодійністю. Ми його робимо кожен день. Ми його не робимо для того, щоб нам поставили галочку. Ми його не робимо для того, щоб хтось там відпіарив. Ми робимо просто тому, що треба, тому що звернулася людина і їй зараз потрібна допомога. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.